Це Чорнобильська атомна електростанція. Місце, що двічі загрожувало екологічною катастрофою усьому світу. Уперше, власне, під час аварії 86-го року. І вдруге, зовсім недавно, коли ЧАЕС окупували російські війська. Причому цього разу катастрофа могла бути більшою, ніж 36 років тому. Адже тепер тут, крім четвертого енергоблоку, є й інші небезпечні об'єкти. Це ядерно небезпечний об'єкт, тому що є сховище відпрацьованого ядерного палива, два сховища, є новий безпечний конфайнмент і об'єкт укриття із четвертим зруйнованим реактором під ним, тобто є багато радіоактивних відходів, завод по переробці рідких, твердих радіоактивних відходів, тобто це дуже небезпечні об'єкти. І ну от вперше ми стали на порозі того, що катастрофа може бути більша, ніж була в 1986 році. Захоплюючи зону відчуження, окупанти пошкоджили систему електропостачання. Дві доби станція працювала на резервному живленні на дизельних генераторах. Коли для генераторів закінчилось паливо, ситуація стала критичною. Зрештою, після довгих перемовин окупанти таки допустили до ремонту ліній електропередач електриків. Катастрофи вдалося уникнути. Це могло загрожувати щонайменше сховищем відпрацьованого ядерного палива та іншим системам безпеки, не буду вдаватися в деталі. Але це було дуже небезпечно, якщо цей процес електропостачання він не відновився, то ті системи безпеки, які працюють для відпрацьованого ядерного палива в першу чергу, вони могли б привести до того, що могла статися велика аварія. Чорнобильську атомну електростанцію окупанти захоплювали, оточивши танками та важкою технікою. Тоді у полон до окупантів потрапило близько 130 працівників станції та суміжних підприємств, а також 159 військовослужбовців Національної гвардії України, що охороняли ЧАЕС. Покидаючи станцію, полонених нацгвардійців окупанти вивезли з собою. Також невідома доля чотирьох цивільних працівників ЧАЕС. Імовірно, вони теж у полоні. Утримували полонених нацгвардійців увесь час ось в цьому приміщенні. В цьому протирадіаційному укритті тримали у полоні наших нацгвардійців 159 людей. Вони всі тут знаходились, вони допомагали нашому персоналу на кухні, але переважно вони були тут. Їх побут, по розповідям співробітників станції, був дуже охайний і все було в порядку, але коли їх 31 числа виводили і вивозили вже в полон на Білорусь, сюди прийшли рашисти, розкидали всі їх речі, все, що змогли вкрасти, вкрали. Зараз ми вже бачимо, що речі нацгвардійців, вони спаковані персоналом станції, вони чекають, коли наші хлопці повернуться із полону і зможуть забрати свої речі. А це відомий уже на весь світ так званий рудий ліс. Місце наскільки забруднене радіацією, що навіть просто ступати тут небезпечно. Окупанти ж вирішили організувати тут оборонні позиції. Відповідні таблички і вказівники, що попереджають про небезпеку, розставлені тут усюди, їх не зупинили. Позаду мене той самий рудий ліс, де російські солдати рили окопи. Їм дуже хотілося втримати Чорнобиль. Мусимо визнати, що певною мірою їм це вдалося. Тепер часточка Чорнобиля навіки у їхніх серцях і в усьому організмі. Якраз в рудому лісі, де рашисти рили окопи, вони тут жили, вони дихали пилом, вони робили тут їжу, палили вогнища, відповідно горіла трава, і вони також всіми цими продуктами горіння вони їми дихали. Звичайно, це не то, що не залишиться просто так для їх здоров'я, це буде їх повільно, а деяких, мабуть, швидко вбивати. Тут була і важка техніка, і
ви бачите за мною і місця для особового складу, то тут було декілька десятків людей постійно, і вони безумовно змінювались через певний час. Росія вже перевірила, на що здатен атом на війні. Випробування пройшли успішно. Щоправда, на щастя для світу і нас, доки лише на російських солдатах.